19 січня о 22:30 на диспетчерський пункт 18-ї пожежно-рятувальної частини поступив виклик про пожежу на вулиці Олійниці. На боротьбу з вогнем виїхало два пожежні автомобілі та 8 чоловік особового складу. Під час проведення розвідки в палаючому будинку було виявлено і врятовано мешканку оселі 50-го року народження. Ну, головне, вона була вже біля дверей, її швидко дуже витащили. Буквально тільки хлопці зайшли, прямо раз і витащили її. На місце події було викликано швидку, яка доставила постраждалу з численними опіками до реанімаційного відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування. 23.20, 19.01. Приймальне відділення поступило 50-го року народження. Доставлена з хати, яка на той момент палала. Були присутні співробітники МЧС, які допомогли витягнути жінку цю. Стан на момент поступлення важкий, але стабільний. Хвора при свідомості, трохи заторможена, ну, контакту доступно. Обставини происшествия цього більш-менш змогла розповісти. Діагноз – термічні опіки усього тіла, оглянута хірургом, надана необхідна допомога. На даний момент хвора знаходиться в реанімаційному відділенні. Саму пожежу було локалізовано о 23:15. Остаточно ліквідувати займання вдалося лише о 1:00 55 хвилин. За словами голови вуличного комітету, даний будинок від'єднаний від електропостачання і сам стан приміщення потребував ремонту. Хата там для жилья не пригодна. Потолок, дірка в потолку. От стіни отакий кусок отвалений. Наразі обставини події з'ясовують пожежні інспектори. Попередня причина – необережне поводження з вогнем.